У відділенні поштового зв'язку «Сміла-1», що знаходиться за адресою місто Сміла, вулиця Незалежності, 35, відкрито пункт вакцинації від COVID-19. Відвідувачам, які завітали до відділення поштового зв'язку, оператори озвучують про можливість вакцинування. Підтримаємо працівників медичного закладу. Вакцинуйтесь і будете здорові! Наш пункт щеплень, який надала нам Укрпошта гостинно, працює з 9 годин ранку і до 14 години. Значить, в наявності в нас є різна вакцина. Це Коронавак, це AstraZeneca, Pfizer. Так що містяни наші можуть свободно прийти, привитися в будь-який час. Дітей ми вже прививаємо, просто якщо діти ще не досягли віку, то ми прививаємо 16 років. Педіатр дає заключення, дозвіл, згода батьків. Вони приходять тут, заповняють так само згоду, на яку вони вакцинацію вибрали. І так ми робимо вакцину. Старші, ну вже старші йдуть самостійно, прививаються. Значить, для того, щоб привитися, не треба багато документів, треба згода, щоб пацієнт вибрав згоду цю ізначально, прийшов, заповнив бланк свій в цьому, і далі ми проводимо вакцинацію у нашому пункті. Хотілося побажати містянам, щоб вони були трохи чемнішими до наших медпрацівників і поважали їхню важку працю. Активно люди йдуть, буває, до сотні йдуть, пенсіонери йдуть, різного віку йдуть. Ну і молодь також хоче привитися, так що всі серйозно ставляться до цього. Сміляни, які мають бажання прийти вакцинуватися, будь ласка, приходьте на наш пункт щеплень з 9 до 14 години кожного дня. В суботу наш пункт також працює з 9 до 14, неділя вихідний, бо неділя вихідний. І далі так все по графіку, кожного тижня, кожного дня.